І вони боялися, що їх розстріляють там же на місці. І вони були глибоко вражені тим, як тепло їх приймали на заході спостерігачів від іншої, здається, протилежної партії. А їм її не подали, і їх прийняли, їх посміхнулися. Вони кажуть, ми думали, що ви всі тут з автоматами Калашніка ходите і стріляєте всіх, від кого почуєте російську мову. А так не було. Так само люди дивувалися на сході, коли туди приїжджали з заходу спостерігачі. І теж вони з любов'ю там ставилися. І люди бачили інші, що то є нормальні люди. Олександр розкається. Повірте мені, він вже розкаюється. Я бачу сльози на його очах. Але нам, брати і сестри, ще треба багато працювати, тому що поряд з нами. Мені дуже прикро, я їхав сюди і дізнався, що мій сусід якраз повернувся з так званого антимайдану. Мені було дуже прикро, тому що я цій людині допомагав скільки міг, як священник, як просто той, хто може поділитися хлібом, бо йому тяжко, його сім'ї. Він забивав, його жінка має один кілька дітей. Мені було дуже прикро дізнатися, розумієш, що він продався за нещасних 200 гривень на день. Я йому кажу, друже, ну ти не міг прийти і сказати, що тобі потрібно. Я би тобі подав. А ти ж продаєш не тільки себе за 200 гривень, ти майбутнє своїх дітей продаєш. От в чому проблема, брати і сестри, що таких людей багато, які, не думаючи, займаються проституцією. Але якщо ті, що на панелі стоять, дівчата, вони торгують тілом, то ці люди торгують своєю душею. Вони роблять зло завідомо за гроші, і це є страшний злочин. Дорогий Олександре, знаєш, за що Іуда отримав 30 срібників, знаєш? Один з 12 апостолів зрадив Ісуса Христа, йому за це заплатили 30 срібних монет. За що йому їх заплатив? За те, що він продав, він видав свого учителя властям, які його розіп'яли. Між іншим, Ісуса Христа, ви знаєте, розіп'яли за рішенням суду. Це було закон. Точно так само, як нічого не нагадує, ні? Так що не завжди те, що робиться за рішенням суду, те є закон. Синедріон зібрався серед ночі і рішення винесли, що Ісуса Христа потрібно розіпнути. І потім це привели у дію. І тому судді, нехай так само пам'ятають, що рішення суду – це ще далеко не все, дорогі мої. І то, що на папері написано, якщо воно суперечить законам справедливості, законам Божим, за це прийдеться відповідати. Дуже гарне було колись такий звичай був у Константинополі, у Візантійській імперії, що кожному судді і навіть самому імператору при його постанові на посаду або на царство патріарх Константинопольський вручав скіпетр в одну руку, а в другу руку йому вручав мішечок із сирою землею чорною. І він повинен був, приймаючи рішення, завжди класти свою руку на цей мішечок із землею. Знаєте для чого? Щоб пам'ятати, що він земля, що він з землі взятий і він у ту землю повернеться. І що, приймаючи це рішення, він буде мусити дати відповідь за те, що приймав це рішення. Дорогі судді, дорогі служителі прокуратури, так звані служителі Феміди, половники, які нас зараз записують для того, щоб, можливо, потім використати це проти нас у наших справах. Пам'ятайте, що за кожен ваш вирок, незалежно, чи він плаче, чи не плаче, чи вас примусили, чи до вас чуть дуло пістолета не приставляли, щоб ви такий вирок написали. За кожен такий вирок прийдеться давати відповідь на суді Божому. Земний суд купити можна. Божий суд ще ніхто не купив. Там гроші не ходять. І там треба буде тяжко відповідати. А тут на землі, то треба буде відповідати ще так само. І треба буде ще знати, що діти і онуки відповідають за злочини батьків так само тут, на цьому світі. Ніхто ще з тих, хто надбав багатство своє неправедним шляхом, тим багатством не збагатив дітей або онуків. Це робиться на короткий час. І дуже швидко. І так, що явно для всього народу воно виходить, що те, що батьки награбували від дітей, забирається в
Звідки беруться каліцтва, звідки беруться хвороби, брати і сестри, це все є Божий перст. Ви пам'ятаєте, я думаю, за всі ті поруйновані церкви, за ті знищені хрести і каплиці, як потім явно для вас відбувалося те, ви бачили, як каралися ті люди, які кралися. Олександре, Олександре, я до тебе взиваю і прошу твоєї совісті, Сьонечко, подумай, що ти робиш. Тобі ж створювати сім'ю. Якщо сьогодні ти за гроші робиш явне зло, у тебе народиться дитина, хто дасть їй здоров'я? Хто дасть їй ту силу? Бог один тільки може дати здоров'я і може дати силу, і навіть дітей. Ти думаєш, що як робити зло, у тебе народиться здорові діти? Ти думаєш, що у тебе буде сім'я? Ти думаєш, що тебе буде поважати жінка? Ти думаєш, що коли ти постарієш, тобі буде кому дати кубель води? Думай наперед. Тому що Божий суд, він ні одну людину не проминув. Незалежно від того, чи ти простий чоловік, чи ти навіть сам президент, кожна людина буде під судом Божим обов'язково. І от того треба боятися. Навіть князі, навіть Володимир Великий, коли прийняв християнство, він, між іншим, якщо ви не знаєте, брати і сестри, прийнявши християнство, він кардинально перемінив своє життя. Він, ставши християнином, він навіть у державі смертну кару відмінив. І коли йому навіть інші казали, дивися, бо це може призвести до зросту злочинності, він сказав, я Бога боюся, я не заберу життя від іншої людини. Дорогі наші беркутівці, їхні начальники, на ваших руках уже кров і смерть. Ваші руки будуть обагрені цією кров'ю навіки. Ви не думайте, що можна просто піти, сказати каюся і тобі це проститься. Ні, друже, так не буде. Тому що тяжкий гріх, він змивається тільки тяжкою кров'ю. І кров, вона на руках не тільки тих снайперів, які вбивали наших дітей сьогодні. В тому числі, а й тих, хто віддавав накази. Так, він не тримав навіть у руках зброю, він ходить у гарній кроватці і в костюмі, від якого дорогого кутюр'є. Але віддавши наказ, він став Іродом, Іродом великим, Іродом Антипою. Він став тим, хто вбив вифлеємських младенців. Він став тим, хто присудив до страти Ісуса Христа. А тобі хочеться бути тим воїном, який Ісуса Христа пробивав коп'єм? Хочеться тобі того? Хочеться? А ти ним став, тому що ти став знаряддям зла. Ти розумієш, яке тобі треба покаяння пройти, сину? Яке покаяння треба пройти тим людям, які за пару гривень поїхали і продали свою вітчизну, своє майбутнє? Майбутнє своїх дітей. Дорогі мої, нема поділу на схід і захід. Сьогодні став поділ тільки на добро і зло. Є люди, які приїхали, не зважаючи ні на погоду, ні навіть на ризик тут померти. Ми сюди їхали, ми знали, що тут нашого брата, священника, під час ранкової молитви йому чуть око не вибили. Навіщо вели поран. Ми знали, що стріляють. Ми їхали, нам казали, ви знаєте, що вже вбили одного. Їхали, нам казали, знаєте, ще одного вбили, може ми їхали. Ні, ми того і їдемо. І нас тут буде багато. Чому ми сюди їдемо? Бо нас кличе сюди Господь. Господь каже так. Блаженні гнані за правду, бо їхнє царство Боже. Іоанна Хрестителя убили за що? За те, що казав правду в очі. Ми не стоїмо тут і не закликаємо до когось там повалення чи не повалення. Ми стоїмо тут за правду Божу. І за цю правду, якщо треба, ми готові і постраждати. І це краще, брати і сестри, ніж своїм мовчанням поширювати зло. Коли ще німецький філософ Едмунд Курт сказав слова, які стали прологом до фільму про Гітлера, що дивоцаріння зла у світі достатньо, щоб добрі люди нічого не робили. І щоб ви знали, дорогі телеглядачі, які, я сподіваюся, зараз багато хто біля телевізорів вболіває за Україну. Щоб ви знали, глядачі, що якщо тут буде мало людей, і сюди прийде ось
ті наймані вбивці, тому що тяжко назвати їх служителями закону. Якщо прийдуть ось ці беркутята і поб'ють цих людей, і вони залиють цей майдан кров'ю, то в тому числі вина буде і на вас, які переживають за телевізором, а не стоять тут, щоб нас було багато, і щоб не було так, як відбулося у Вифлеємі. Брати і сестри, нас має бути багато. Церкві погрожують, погрожують греко-католицькій церкві, погрожують православній церкві Київського патріархату, щоб тут не було священників. Чому? Тому що священники, здається, надають певної такої легітимності цим зборам. Вони показують, що тут не стоїть бидло за гроші. Вони показують, що тут не стоять яньоги. Вони показують, що тут стоять порядні люди і за порядні справи. І тому, що так лютує наших ворогів. Але ми стоїмо тут з благословення свого священного начальства, брати і сестри, і з благословення самого Господа Бога. Наш патріарх Філарет, патріарх Київський, всієї Руси України, якраз цими днями мав святкувати своє 85-річчя. Це свято для всієї церкви. Але це свято патріарх відмінив, тому що сказав, що неможливе ніяке святкування, коли Київ залитий кров'ю. Президент хотів нагородити його орденом. Патріарх сказав, що в таких руках він ордена не хоче і його не прийме. А своїм священникам, всім нам, благословив молитися там, де народ цього потребує, і не слухати тих норм, які хочуть вигадати ось ці змін культу, що не можна молитися там, моліться тільки в церквах. Їм би хотілося нас загнати в катакомби, щоб ми сиділи кожен сам окремо, тихенько, дома і тряслися, бо що буде? Я цієї неділі хотів службу служити в червоній касті. Чого? Того, щоб показати, що я не боюся, і ви не боїтесь. Ми стоїмо за правду, і за правду не шкода постраждати. Шкода, щоб життя пройшло даремно. Шкода, щоб через твоє мовчання постраждав хтось. Так Київ вже страждав, кияни, я вам нагадаю, 17-й рік, коли була розпущена регулярна армія українського війська, коли Грушевський з Винниченком повірили російському уряду, що які проблеми, хлопці, ми вас на Україні захистимо, нащо вам своєї армії, розпустіть хлопців по домах, їм треба відпочивати, їм треба урожай збирати і так далі. Армія була розпущена, банди Муравйова послала, прийшли до Києва, кого вони зустріли, який спротив? Зустріли 300 хлопців під Крутами, студентів київських, які полялися до єдиного перед озброєними до зубів бойовиками. Але Київ поплатився за той раз, що не відстояли своїх позицій на початку, тому що банди Муравйова Апостола, коли увірвалися в Київ, вони нищили всіх, знаєте за що? Чули українську мову, убивали. Бачили вишиванку, убивали. Бачили інтелігентно одягнуту людину, убивали. Чому? Тому що самі були бидлом. І з почуття меншовартості з цього комплексу вони вбивали тих, хто був толковіший або розумніший від них. Чому, брати і сестри, нищилися сталінським і ленінським режимом священнослужителі, інтелігенція, військові, навіть архітектори? Ну, здається, я священник, так можу сказати. Архітектор чим пошкодить сталінському режиму? А тим, що він має клепу у голові, він може зібрати людей. Він може людям сказати правду, а люди можуть зреагувати на то. І тому нищили всіх, хто хоч трошечки був розумним. А дехто сидів по селах і думав, що це не моє діло. Потім прийшли до них. Прийшов Голодомор. І ті, хто мали захистити Київ в 17-му році і не захистили, то вони, їхні діти, в 33-му році голодом морилися в Сердон. Ми тут за правду. Бо якщо вбивають людей у центрі Києва, і їм це дозволити робити просто так, то завтра будуть вбивати кожного вдома. Завтра будуть забирати кожного вдома. І то буде, брати і сестри, багато страшніше. Тому наше діло ось тут стояти. І сьогодні ми не стоїмо вже тут за
Євромайдан. Ми сьогодні стоїмо за правду, за те, щоб зло не восторжествувало нас. Олександре, просимо прощення за те, що ти зробив. Але є багато інших людей, які ще цього не просять. Переконуйте і учіть їх. Переконуйте тих хлопців з Беркута. Нехай просять прощення. Нема такого, що в мене є наказ. Воїнам, які розпинали Ісуса Христа, теж давали наказ. Але вони не повинні були його виконувати. Дякую усім. Хай Бог нам поможе. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, апостол Павло, шовши в дома переслідувати християн, і тут на дорозі зустрів його Ісус Христос. І каже: «Савле, Савле, чого ти гониш мене? Чого ти мене переслідуєш?» І він покаявся, зробив покаяння, просив пробачення українського народу, просив пробачення у своїх батьків і перед народом, що ти більше цього не будеш робити, іди з миром. Ми християни. Каюсь перед українським народом та перед своїми батьками. Відпускаємо з Богом. Його здадуть в міліцію, тому що він побив скло, викликали вже міліцію. Ну, от така ситуація. Це матеріальна шкода. Зараз, брати і сестри, прийшов час для виконання славню України. Кожну годину зустрічаємо з гімном і з ліхтарками у руках. Ще не вмерла України, ні слава, ні Бога. Ще нам, братям, українці, усміхнеться доля. Згоріли наші Oh.
Продовжуємо лебен наших священників. Але просимо. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, і на віки віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Помолимось, Господи, помилуй.
винів у небезпеки та недолі Господу помолимось. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, приблагословенну славу Владичицю нашу Богородицю і все Діву Марію, до всіма святими помянувши самі себе один одною все життя наше Христу Богові вітамо. Чи є між вами така людина, яка коли сині попросить у неї хліба, подала.